космічні технології використовувалися. Сам Тітов прям на борту Бурана створив лабораторію. Хто би міг подумати, що вирощування паростків – це космічні технології? Клієнтам розповідали, воно таке мов, що ми тут дивилися. Пшеничний сік, він блокує грип H1N1. Краще б корону він блокував. Складно знайти персонал. Головне, щоб людина позитивна була. Спасибо большое. Это просто очень вкусно. Я прошу, после них пить захочется. У нас есть вода. Екологічність, трендовість і здоровий спосіб життя. Суміщаємо ці три складові і отримуємо вдалий бізнес. Мене звати Уляна Шух, і сьогодні я познайомлю вас із першою екокрамницею в Київській області. Вітаю, Олена. Добрий день. Друзі, поряд зі мною Олена Куліш, власниця екокрамниці, і сьогодні вона познайомить нас зі своїм вдалим бізнесом. Олена, розкажіть, яка продукція у вас тут представлена? У нас крамниця передбачена для вирощування паростка пшениці. Ми вирощуємо його на місці, і кожен клієнт має змогу прийти і випити маленьку скляночку соку. Він містить велику кількість вітамінів, заміняє 1,5 кг овочів і фруктів. Із паростків робиться сік? Так. Да. Ми його вирощуємо, потім зрізаємо і при клієнтові робимо фреші. Так, а окрім фрешів, я читала, у вас там на вивісці є і чіпси, і щось... Так, так. У нас фреш-бар, ми робимо не тільки фреші з паростків пшениці, також ми робимо фруктові, овочеві фреші, можна випити смузі з пророщеного зерна, це може бути ягідний смузі, а може бути зелений смузі. Це такий повноцінний обід або вечеря. Також хліб печемо тут на місці. Робимо еко-чіпси, висушуємо з яблук, з різних овочів сезонних, які там влітку засушили, і продаємо потім протягом року. Розумію, мені шкода, що ви не відчуваєте цей аромат олії, такий запах. Що це за олія так пахне? У нас олія на даний момент соняшника, а взагалі в нас біля 20 найменувань олії. Олія буває холодного віджиму, тільки холодного, тому що це найкорисніше, вона видавлюється при 40 градусів і зберігається всього до місяця в холодному місці, в темному. У нас є і льняна, і кунжутна, і чорного кмину, великий перелік насправді. Її можна пити як в лікувальних цілях, так і використовувати в їжу. Тобто в салати, в кашу, тільки в холодну, не гарячу мається на увазі. Зараз тренд на екопродукцію, люди почали купляти здорову їжу і органічну. Як ви до цього прийшли? Ми завжди харчувалися правильно, у нас сім'я користується. Ось ці люди, які завжди харчуються правильно. Ми завжди так харчувались, але все почалося зі склянки соку. Ми випили його в Івано-Франківську і ні разу не захворіли. Тобто ми пройшли певний курс 10-денний, замерзли, і можна було сказати, що нас чекала хвороба, але ми насправді не захворіли. І ми зацікавилися цією продукцією і купили франчайзі. Нас навчили вирощувати, вони нам дали всі необхідні інструменти, і ми почали з цього бізнес. Вирощували тільки паростки пшениці і продавали декілька товарів. Тобто почалося все з паростків, а потім екочіпси, все це додалося яким так. чином? Ви це шукали в інтернеті? Ми шукали. На виставки різні їздили до Києва, ми бачили, що за товар продається. Ми читали в інтернеті, ми цікавились технологіями, ми вдосконалили технологію вирощування паростків. Ми автоматизували повністю наше виробництво, підключили автополив, світло. Вночі воно виключається, температурний режим витримується повністю. Коли ви зацікавилися цією ідеєю, де ви шукали фінансування? Чи це були якісь статки, які ви накопичили і вирішили вкласти у цю справу? Чи як це відбувається іноді в Україні, збирали по друзям і родичам? Чи, можливо, знайшли інвестора і спонсора, який це все профінансував? Ні, то всі власні збереження ми збирали з чоловіком. Працювали в компаніях, ми відкладали, і ми мали гроші для старту. Це біля 7 тисяч доларів на старті було, не так багато. І вже з часом те, що зароблено було, назад вкладено, і таким чином ми виросли до того, що ми маємо зараз. Що входить в цю суму? Це оренда приміщення чи обладнання якесь необхідне? Це і оренда приміщення, це і спеціальна техніка, яку використовуємо для вирощування. Це стелажі, в які ми вклали кошти, торговий зал оздоблений. Так само це перші товари, які ми купили.
Це франшайзинг, який коштував також нам декілька тисяч доларів. Тобто основна сума необхідна була на франчайзинг саме? Так. І скільки пройшло часу від моменту старту до того, як цей бізнес почав окупатися і приносити чистий прибуток? Десь біля 3 місяців ми працювали, не покладаючи рук. Ми робили рекламу, ми ходили в парку, у нас роздавали рекламки. За рахунок цього у нас була велика кількість клієнтів, які пили сік. Це було новинка в Білій церкві. І на Сокові ми заробили на першу нашу олійницю. Клас! Ми почали робити олію. Вона не відразу була популярна, тому що в мережах таких популярних вона коштує в 3 рази дешевше, але по якості вона, звичайно, відрізняється. І то клієнти з часом зрозуміли, що це корисно, що це натурально. Скільки вже років з моменту старту пройшло? Це було у нас річниця, 5 років в січні місяці. Можна вас привітати. Дякую. З вашим ювілеєм. Але 5 років тому, наскільки я пам'ятаю, що не було такого широкого попиту на екопродукцію. Як ви формували цільову аудиторію? У нас по-різному було. Нас казали і дорого, і це все неефективно. Ми вміли переконувати людей. Я сама особисто тут торгувала рік. Я рада була кожному клієнту, і я спілкуванням зацікавлювала інформацію. І вони мені повірили і розповідали своїм друзям, а друзі, відповідно, далі розповідали. І так ми заслужили довіру наших клієнтів. Ця інформація була якогось характеру наукового типу, користь продуктів? Я розповідала історію про виникнення взагалі напрямку паростків пшениці, що це започаткували ще в 70-му році, космічні технології використовувалися, що наш власник Манікеля Григорович, він запускав космонавта Тітова в космос, і він прямо на борту Бурана створив лабораторію. І там вирощували ці паростки. І сам Тітов їв паростки, і коли повернувся на землю, швидко відновився за декілька тижнів. Хоча це взагалі дуже тривалий час, навчитись ходити, там, щоб все працювало в організмі правильно. І вже потім почали вирощувати паростки за кордоном, почали вирощувати паростки в Одесі. І вже з Одеси ми купили от цю технологію. Друзі, хто би міг подумати, що вирощування паростків – це космічні технології. Для мене це особисто новина, цікава інформація. Це багато фактів було, дійсно, ми клієнтам розповідали, воно таке мов, що ми тут дивились. Доведений факт американцями, що пшеничний сік, він блокує грип H1N1. Вживаючи його постійно, систематично, кожен день, ви можете не захворіти на грип. Блокування вірусних хвороб – це необхідність 24-го року, це точно. До речі, про це. Карантин 2020-2021 року, як ви прожили, чи це якось сказалося на вашому бізнесі, на попиті, на продукцію? Я б сказала, він нас стимулював до розширення. Ми якраз в карантин багато товару закупили в магазин. Ми постачальників багато знайшли нових. У нас ідей купа з'явилась. Я б сказала, для нас карантин в плюс зіграв. А на попиті це якось сказалося? Люди так само купували? Чи це навпаки спровокувало їх купувати здоровішу продукцію? Більше почали соків пити. У нас клієнт дозамовляв соки і сказав, що він захворів на цей вірус. І взагалі безсимптомно і дуже легко сказав, що я хочу купити, подарувати друзям, щоб вони швидше реабілітовувались. Які ризики у вас існують у веденні цього бізнесу? Ну, мені здається, у кожного бізнесу є ризики, так само і в нас. Наприклад, влітку дуже спекотно буває. Паросток не любить дуже велику температуру. Кондиціонування ми не приміняємо. Тому, можливо, якісь недовирощування. Ми це все виправляємо, докладаємо більше кількості зерна, щоб вирівняти. Бувало провали, буває так, що паростка немає в холодний час, не можемо нагнати температуру певну, і він просто дуже повільно починає рости. Відповідно, якщо клієнта більше стає по кількості, ми вирізаємо той паросток, і ми залишаємося без нього. Так само по хлібові. Хліб може не підійти, тому що це закваска, це не дріжджі. Вона може повести себе абсолютно по-іншому. Підйом хліба – це також ризик. Виробництво – це такий ризикований вид діяльності. Це сезонний бізнес, влітку зменшення попиту, і це було декілька років провали. Ми закрили це питання просто додатковим товаром. Ми зробили смузі, ми робимо морозиво влітку, наше домашнє органічне таке морозиво з молока. Це таке, як раніше було. Соки, фреші різноманітні. Наша якби ціль, щоб все було натурально, чисто, тому що нам повинні довіряти. Ми створили бізнес не
на рік. Тому наша репутація нам основна. Де ви закуповуєте сировину, наприклад, насіння? Або я бачу, у вас тут є і манго, і горішки якісь, які в Україні не вирощуються. Я не можу припустити, щоб вирощували кешів в Україні, але хто зна? Зерно закуповується на паростки виключно в органічну пшеницю та ячмінь. Є сертифікація ось вона, тому що вживається воно для здоров'я і, не дай Боже, там якийсь хімічний засіб примінений, це буде шкодити навпаки організму. На олії ми закуповуємо тільки у фермерів перевірених, яких також є сертифікати, вони нам його надали. З підрядниками у нас заключені договори, ми купуємо також офіційно все, і горішки, і манго. Ми знайшли його, ми довго шукали. Олен, так все позитивно звучить, я хочу на це подивитися, на ваше виробництво, як там хліб випікається, паростки вирощуються. Так, звичайно, йде. Друзі, власне, ми в свята святих на ековиробництві. Олен, розповідайте, що у вас тут є, що у вас цікаво. На виробництві ми висушуємо хлібці сироїдні. Вони бувають у нас цільнозернові. З льону? З льону. Насіння, я бачу, гарбуза, так? Так, дуже зручно, можна з собою брати, похрумтіти. Також з буряком. Угу. Дуже смачні, вони підходять всім, нема протипоказань, дітки. А вони нічим не скріплені? Вони просто висушені? Ну, воно за основу льон береться, льон, він дає слиз, і тому він як клей слугує. Угу. І корисний, і функціонально використовує. А де ви сушуєте? Де саме ви сушуєте чіпси? У нас спеціальні дегідратні сушарки. Всього у нас дві, у нас, в принципі, невелике виробництво. Ось тут вони знаходяться. Угу. От на таких підносиках ми розкладаємо ці хлібці наші. І скільки об'єму в день можна виробити? От, наприклад, в тарілочці це там одна якась упаковка, скільки грамів? Це 100 грамів. Можна виготовити біля 2 кілограмів за одну зміну. Угу. Тобто це не день, це півтори доби приблизно. Тому а що, скільки купують? Купують по-різному. Зараз підключився наш сайт, тому трохи більше. У нас асортимент з 5 видів зараз. Це із льону, з буряку, які ще три? Є ще бородинські, грибні і такі солодкі з морквою, з бананом. І ви також печете хліб? Так, ми печемо хліб. У нас житній хліб на основі закваски сторічної. Мені її передали з Італії. Вона... Сторічної закваски? Сторічної. Це років... як взагалі? Її знайшли 100 років тому, вичистили в лабораторних умовах і передали нам їх сюди. І ми її годуємо щодня, вона у нас жива, як живий організм. І кожен день ми її підгодовуємо також борошном і печемо на основі цієї закваски хліб житній. Сторічна закваска, така взагалі вперше чую. А має вона якесь обмеження? Вона закінчиться одного дня і все, більше не буде сторічної закваски. Якщо дівчата її за місяць і не відкладуть хоча б 50 грамів і потім не підгодують, звичайно, вона закінчиться. Ми залишаємо якусь кількість і потім підгодовуємо, а іншу кількість ми вмішуємо в тісто. І вона розростається? Так, так. Хліб ми печемо вже третій рік житній. Ми додали ще вид хліба цільнозерновий на основі цільнозернового борошна. Дуже популярний, от, власне, клієнт якраз прийшов за ним. Так, друзі, бачите, дуже вчасно ми згадали про хліб. Зараз я передам. Клас. Будь ласка. Будь ласка. Наш хліб з житній, він може зберігатися до 2 тижнів. Він не черствіє, не пліснює, його можна використовувати, підігріти. Можна сухарки, от ми з нього сухарки почали вже виготовляти. А за рахунок чого він не пліснює так довго? За рахунок цієї закладки сторічної? Так, за рахунок того, що там дріжджів немає, за рахунок того, що це якісна сировина, правильне борошно, яке зберігалося в хороших умовах, де не було грибків. А ось ці умови зберігання, до речі, вся сировина для продукції у вас зберігається також тут? Так, у нас все на місці зберігається, у нас є кладові. Умови зберігання відрізняються в залежності від продукції. Тобто, наприклад, для борошна потрібна певна температура і вологість, для там зерна потрібна інша температура і вологість. І як ви розмежовуєте цей простір для зберігання? Зерно у нас зберігається в іншому приміщенні, там кладова, там зберігається все зерно для олії, все зерно для вирощування паростків. Тут ми печемо хліб, відповідно, тут у нас борошно в кладові, де сухо, де там прохолодно для нього.
Звичайно, потрібні спеціальні умови і потрібно слідкувати за тим, щоб не було вологості великої, тому що це все відсиріває. Додатково ми ще висушуємо хлібці з яблук, з груш, буває із апельсинів. Це є ті самі екочіпси. Екочіпси, так. Да. Можу показати, у нас зберігається в банці. Це яблучні чіпси, вони дуже смачні, їх можна і в школу дітям давати, і собі там на роботу на перекуси. Це низькокалорійний продукт. Така ідея виникла 5 років тому. Купили ми сушки для цього. Зберігаються всі вони в банках або вакуумуємо, тому що багато ризиків. Можуть відсирівати, може якась міль завестись. До речі, цікаво, як шкідники впливають на цю продукцію, якщо, наприклад, він заводить якийсь один шкідник у там паростках, наприклад. Чи вони швидко розповсюджуються на решту продукції? Як її, можливо, окремо ви зберігаєте одна від одної, щоб уникнути цього? Ми знаходимо періодично в банках якусь міль, ми вилучаємо і викидаємо її. Тому що досить швидко вона може перейти в інші банки. Перебираємо продукти досить часто. Тобто основна проблема, основний шкідник – це міль, так? Основний шкідник. Так, так. Влітку це мошка кислотна на паростках, можливо, з'являється, і з нею нічого не можна зробити, тому що вона, в принципі, є скрізь. А так як паросток у нас вирощується на гідропоніці, там багато води, а мошка любить воду, тому ми так боремося різними екоспособами з мошкою. То може бути кориця, ну, в інтернеті багато способів насправді, але не завжди вони дієві. Так що в якийсь період ми маємо таку проблему. Але ви це вираховуєте? Тобто ви закладаєте можливість такого, що так, буде літо, будуть мошки, значить від 10 кілограм мінус один зразу? Так, да, є такий ризик, ми враховуємо ці всі моменти. У вас ще є олія, ви казали. Як вона віджимається, з якої конкретно сировини, з чого ви робите олію? Олія у нас більше, ніж 18 видів, до 20 так доходить. Це з льону, з розторопші, з коноплі, кунжутна олія, з чорного тмину, рижі. Ну, дуже багато у нас різних зерен є, ми їх заготовлюємо. У нас є спеціальні постачальники, це фермери, або ж підрядники, які привозять за кордону чорний кмин, наприклад, або кунжут. Відтискаємо ми на спеціальній машинці олійниці. Виготовляється все при 40 градусах, не більше, тому і холодний віджим, тому зберігаються всі властивості при таких температурах. Ви казали те, з чого ви починали, основна продукція – це паростки, так? Тут все таке зелененьке, весняне, а це вже кінцева стадія, звідси ви зрізаєте і що? Взагалі, що це за паростка? Це паросток уже на сік, він зноситься у нас з виробництва вниз. Дівчата, вони зрізають при клієнтові і відтискають на соковижималці. Основне виробництво знаходиться в другому приміщенні, і у нас скоро прийде технолог, який зможе вам показати весь процес виробництва, як росте паросток і всі нюанси про нього. Вони з пшениці, так? Це з пшениці? Це з пшениці і ще ячмінь є. Ага. Я бачу, як він відрізняється, можливо. Ви не дуже? Так, я не спеціаліст у паростках. Пшениця, вона така більш темного кольору, а ячмінь, він світліший і він такий широкий має паросток. Паралельно з цими соками ми робимо ще смузі. В смузі ми додаємо не паросток, а саме зерно пророщене, якому 2-3 дні. Ще туди входять різні ягоди і фрукти, за рахунок них воно смачненьке. Тому я вас зараз ним і пригощу. Серйозно? Можна буде спробувати. Так. І подивитися, як це все відбувається. Друзі, ну окей, я тільки за, я люблю все пробувати, і взагалі це улюблена частина моєї роботи. Так, тож ходімо. Ваш смузі. Клас, це який? З яким смаком? Це з полуничним смаком, з пророщеної пшениці. І він без цукру? Так, він без цукру. Без цукру, без меду? Так, так. Але він дуже солодкий, клас. Смачний. Я бачила, ви тут ще якісь зелененькі робите. Так, ми на місці робимо зелені шоти. Вони дорівнюють 1,5 кілограма овочів і фруктів. Тобто кожна людина має змогу отримати вітамінний запас на цілий день. А за калоріями? Ні. За калоріями ні. О, ну це корисно. За калоріями скільки там, може, 10 максимум, а за користю вітамінів 1,5 кілограма овочів? Так, ну це денна норма для кожної людини. Друзі, ну а про те, як пророщується ця зелень, нам сьогодні розповість технолог, про якого розповідала Олена, і ми зараз підемо на виробництво і подивимося на цей процес.
Взагалі пшениця – це така зернова культура, яка посідає перше місце у нас в Україні, але вона вибаглива до вирощування, ну, звичайно, і до пророщування. Для того, щоб проростити саме пшеницю, необхідні певні умови. Ну, перш за все, це вологість, вода повинна бути, ну і світло. У нас саме використовується штучне освітлення. Для того, щоб проросла пшеничка чи ячмінь, необхідно спочатку брати сухе насіння, яке заливається на одну добу водою. Через дві доби зерно дає такі проросточки. Щоденно їх потрібно перевертати, ці підноси, щоб вони росли рівномірно. Якщо потрапляє вода нерівномірно, то відповідно ми робимо висновок, що там десь немає поливу, і вони дають такі неоднакові проростки. Ось ми можемо тут спостерігати, що у нас оце третя доба саме цим паросточкам. Якщо подивитися ось на такі паростки, тут уже днів 5-6, але температура в нас зараз тут не дуже висока, хоча ми підтримуємо температуру. Ці паростки ми бачимо, що вони ще не зелені, тут світла недостатньо, мабуть, для них, і фотосинтез не відбувається. Але ці проросточки, вони вже дають формування ось такої кореневої системи. Ця коренева система виділяє такий слиз, прикоренева рідина, і її можна використовувати навіть в косметичних цілях, як крем. Окрім пророщених паростків, з яких виготовляється сік, ми ще вирощуємо таку мікрозелень. Ось у нас тут буде мікрозелень соняшнику і гороху. Це в нас теж тільки ми його розложили, тому що ми не можемо побачити, як прокльовуються такі ще паросточки. Ну, десь паростки для мікрозелені 5-6 см – це максимум. Використовуються в салати і мають вони, ну, такі лікувальні властивості. Олена, цікаво було познайомитися із вашим виробництвом. Розкажіть, де ви берете ідеї і рецепти для своєї продукції? Ви їх вигадуєте? Чи ви десь в інтернеті їх дивитеся, міксуєте щось? Ми багато книжок маємо стосовно сироїдного харчування, багато читаємо в інтернеті, але все-таки в нас є авторські хлібці, які ми орієнтуємо під наш смак, ми тестуємо його на наших клієнтах, які підказують нам, смачно або не дуже, потім коректуємо, і в результаті у нас повноцінний продукт виходить. Які критерії для відбору персоналу, який ви наймаєте? Це мають бути люди певної кваліфікації, можливо, в сфері біології, чи просто там приходять люди сюди, і ви їх навчаєте? Запит давали на OLX, і відразу почався відбір. Головне, що вони підходили по філософії, по енергетиці. Я відчуваю, от мені підходить людина чи не підходить. Особливо критерій ніяких ми не ставимо. Головне, щоб людина позитивна була. Щоб це не просто персонал, а дружні відносини ми формуємо з людьми. З відкриття технолог працює, біолог за освітою. Вона дуже знається на цьому. Другий продавець, вона вже більше 3 років у нас працює. Продавці, які у вас працюють, вони отримують заробітну платню чи відсоток від продажу? У них є і погодинна оплата, і плюс відсоток від продажу, ніби стимулювати до збільшення продаж. А які шляхи збиту у вас, окрім продажу в магазині? Ви казали, що є доставка, і нещодавно запустили інтернет-магазин. Наскільки ви використовуєте інтернет-платформи? Чи більше орієнтовані на офлайн-продаж? У нас сайт дійсно недавно, тому продажів там не так багато поки що. Ми працюємо по системі B2B з санаторієм нашим білоцерківським. Туди приїжджає велика кількість клієнтів, які там оздоровляються, плюс п'ють наші соки. Вже більше 3 років з ними працюємо. Так само у нас еколавки, ми через них продаємо певні товари, які вони можуть взяти. В цілях ніби олію просувати за кордон. У нас є деякі напрацьовки. Ну і плюс ще одна еколавка в Білій Церкві планується в цьому році. А конкуренція в Україні і безпосередньо там в Білій Церкві, в районі, є в вашій сфері, в вашій ніші, чи ви як монополісти? Можна сказати так, тому що паростки ми тільки вирощуємо, і такі олії холодного віджиму взагалі неможливо знайти. Можливо, в Києві так, а в нашому Білоцерківському районі немає ще такої якості доброї.
А взагалі я знаю декілька конкурентів, ми з ними товаришуємо, які в Україні дійсно продають олію, і вони молодці великі. Тобто конкуренти для вас не конкуренти? Ні, абсолютно. То навпаки класно, коли є такі люди, які відкривають корисні бізнеси, і це корисні речі, ти п'єш і наповнюєшся вітамінами, енергетикою. Ну, вашу енергетику позитивну я сьогодні весь день відчуваю, Олена, дуже мені приємно було з вами познайомитися. І філософія, друзі, оздоровлення і екопродукції, а вона зараз в тренді, і я думаю, що актуальна дуже вона після там карантину 20-го року, і всі ми знаємо, що здоров'я – це найголовніше. А сьогодні в програмі «Вдалий бізнес» Олена Куліш, власниця екокрамниці, і, як завжди, я, Уляна Шух. Побачимося в наступних випусках.